Курсанти Одеської військової академії влаштували флешмоб «Герої-кіборги-242». Його присвятили третій річниці оборони Донецького аеропорту. По-перше, ми вшановуємо пам'ять тих військовослужбовців. По-друге, ми показуємо членам їх сімей про важливість, про те, що ми їх пам'ятаємо та ніколи не забудемо. Та по-третє, ми показуємо майбутньому поколінню та теперішній молоді про подвиги, які здійснили їхні попередники. На плацу військового вишу понад 350 курсантів вишукувались у такому порядку, аби створити символічне число – 242. Ця ідея виникла в офіцерів, курсантів, була пропозиція. Цю пропозицію підтримали, скажімо так, з якими трудностями зіткнулися – це розставити, поставити ці цифри, скажімо, які є. Головні убори здать. Раз, два. Раз, два. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, військове телебачення.